Ми залишилися з сином вдвох, а син виріс, він став дуже активним, у нього багато друзів і подруг. І бувало так, що він навіть не ночував вдома. І уявіть собі, знаєте, мама трьох дітей, яка колись мріяла про ці 10 хвилин закритися на кухні в тиші попити каву, опиняється сама в квартирі з кішкою. І це було так сумно, і я так важко це при... важко це сприймала, бо колись я про це мріяла. Воно називається Біти свої бажання зараз. Я дуже люблю, коли вони поруч, коли та да, вони вже виросли, можливо їм тіснувати в нашій квартирі, але я дуже рада, коли вони поруч.